ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол. Поговоримо детальніше з політтехнологом. У нашій студії з нами на зв'язку Борис Тизенхаузен. Пане Борисе, вам вітання і слава Україні. Героям слава, вітаю вас. З'явилася карта на початку лютого цього року від КНР про те, що деякі російські міста і регіони отримують нові назви. Як це сприймати, як на це реагувати і чи, в принципі, може призвести до хоч якихось дій з боку Китаю, тому що все виглядає так, ніби Путін здає Росію потрошки Китаю в обмін, не знаю, можливо, на допомогу, можливо, на якусь позицію, яку займе Китай на боці Росії, очевидно. Я бы тут сильно не обольщался. Да, Путин действительно сдает земли Китаю, в аренду сдает. Причем эти земли сдаются не только под возделывание, под сельскохозяйственные какие-то нужды, ну или там под, но уже и под то, что Китай может углубляться в недра, добывать полезные ископаемые и так далее. Вот то, что часть земель, там, где проживают жители Китайской Народной Республики, поменяло название на китайских картах, это для удобства тех жителей Китая, которые проживают на территории России. Да, действительно, это большие территории, которые Путин уже передал в аренду. И там сроки там, на несколько десятков лет. Ну, то есть есть ощущение, что Китай после окончания договора аренды может и не сильно будет возвращать там часть территорий. Вот. Но здесь стоит понимать, что союзники Путина, вот сейчас, которые существуют, часть из них, да, действительно, вот те, кто на оси зла находится, Иран, частично Северная Корея, но ни Китай, ни Индия союзниками России не являются. И вот очень показательная новость вчера, по-моему, появилась, что Индия присоединяется к западным санкциям против России. Это касается в том числе и потолка цен на нефть. То есть Индия будет соблюдать эти западные санкции. Вот и все. Вот такой союзник, такой нож в спину. А объясняется очень просто. Индии важны европейские рынки. Они меняются, они, значит, конкурентные. Но российский рынок никуда не денется. Путин настолько находится в, ну, скажем так, неудобном положении, что он вынужден будет продавать и энергоресурсы, и лес, и все, что там, и полезные ископаемые, и Китаю, и Индии. Поэтому Индия спокойно может, не ожидая обиды какой-то со стороны России, присоединяться к западным санкциям. То есть союзники, они союзниками не являются, это ситуативные получатели выгоды. А союзник, да, единственный, по-моему, сейчас это Иран. Ну, пара африканских стран, но мы их как бы в расчет особо не берем, просто потому что там за, не знаю, за 100 тысяч долларов купили лояльность всего руководства этих стран. В продолжение темы, пане Борис, про Китай. Власне, дав интервью в NBC премьер-министр Великобритании Ріші Сунак, и я его процитую. Китай представляє найбільшу державну загрозу для наших економічних інтересів. Це точно. Це системна загроза для світового ладу. Скажіть, будь ласка, такі от подібні заяви, вони не будуть ще більше розколювати світ навпіл, що взагалі невигідно Україні? Ну, это произойдет там с нашим участием, без нашего, точнее, без нашего участия. То есть Китай претендует на мировое господство. Для того, чтобы биться за это мировое господство с тем, кто уже фактически себе место там выбрал под солнцем, я имею в виду Соединенные Штаты, Китаю нужно, ну, какую-то политику противопоставления создавать. Так как Европа, понятное дело, приняла тоже свою сторону цивилизационную, и в том числе и сторону Соединенных Штатов, понятно, что приходится Китаю периодически получать вот такие удары и не всегда белыми и чистыми методами бороться за это мировое господство. Плюс давайте учитывать особый строй политический в Китае, ситуацию с правами человека в Китае, ну и так далее, и так далее. Поэтому так получается, что все те, кто, ну, против Европы, против европейского пути Украины, в том числе против Соединенных Штатов. То есть это все персонажи, они каким-то образом вот сбились в какую-то группу. Понятно, что в этой группе у них свои интересы. Ну и все, и тут ничего страшного нет в этом. Биполярный мир, я, кстати, всегда считал, что триполярный, там биполярный мир — это всегда лучше, чем однополярный.
потому что ты не знаешь, что произойдет вот с тем полюсом, который фактически является мировым лидером, и что там у него завтра в избирательной системе и на выборах произойдет. И придет, например, условный Трамп, который скажет: «Так, давайте, какой войны нам тут еще не хватало, давайте затеем ее». Поэтому понятно, что есть система сдержек противовесов, но опять же, это абсолютно нормальные процессы. То есть Китай, кстати, давно мог бы начать кампанию военную против Тайваня, маленького города Тайваня, да, но он этого не делает. Это говорит о том, что все-таки ну, есть там какое-то видение цивилизационного урегулирования даже таких вопросов. А до речі, пане Борисе, власне питання Тайваню, як ви вважаєте, воно і далі буде загострене, далі буде на порядку денному, але і надалі буде ось власне методом шантажу, і не будуть не розпочинати Китай безпосередньо військові дії? Ну, есть у меня, конечно, ощущение, что Китай все-таки планирует в ближайшей там пятилетке эту проблему для себя, это для них проблема решить, потому что, ну все, Си в третий раз выбрали, пятилетка впереди, можно будет как-то планировать. Но опять же, Соединенные Штаты довольно жестко дали понять, что ну, легко им это не даст, я имею в виду Китаю. Ну а с другой стороны, давайте предположим, понятно, что в конфликт будет втянута Япония, понятно, что будет выведен флот, подведен туда, понятно, что будет напряженность в мире, но навряд ли кто-то будет наносить удары, точно так же, как, скажем, по России никто удары не наносит, потому что она на нас напала. Хотя могли бы, давайте прямо скажем. То есть Соединенные Штаты сказали, мы нанесем по российской группировке, российскому Черноморскому флоту удар в одном случае, когда будет применено ядерное оружие со стороны России. Вот и все. Пане Борисе, є ще одне важливе питання, яке стосується колишнього голови Мюнхенської конференції з безпеки Ішингера. Він закликав уже готуватися до перемовин про завершення війни. Але коли починати ці перемовини, Україна має вирішити сама. Як вважаєте, чи доцільно це робити саме зараз? Вважаю, що ні, тому що Путін не договороздатен. Йому взагалі не потрібні ніякі перемовини, тому що Путін він так і не змог досягнути своєї цілі. Він намагається зараз, вже починає продавати поразку як перемогу для свого електорату. Він робить якусь помилку на помилки. Він вже почав повномасштабний наступ, але ми бачили, чим він закінчився фактично. Але навіть зараз він його продовжує. Тому Путіна з кожним днем позиція погіршується, перемовна позиція. Тому з Путіним перемовини потрібно починати саме тоді, коли в нього буде найгірша позиція для перемовин. А це, я вважаю, що це буде тоді, ну, коли більшість важкої техніки для наступу буде в Україні. А до речі, пане Борис, власне про позиції Путіна і чи вони зараз послаблені на піку. З'явилася інформація, це продавали РІА Новості, що навіть він змістив графік свого економічного форуму десь в серпні, тому що він планує, можливо, їхати на зустріч саміт G20 в вересні. Це вперше з 2019 року, коли Путін відвідає цей саміт. Скажіть, будь ласка, а для чого Путіну, якщо він таки поїде, відвідувати G20, де левова частка є не на його боці, м'яко кажучи? Це є жест, що він таки готовий про щось говорити з світовими лідерами? Я маю впевненість, що він на цей саміт не поїде. Тому що отримати велику кількість політичних, зараз, як це слово українською, піддупників, є таке слово? Гарне слово. Це точно не для нього. Тому навряд чи він поїде. Як завжди, відправить Лаврова. Як завжди, Лаврова насміх піднімуть. І все. Тому що з кожним днем Путін все більше і більше дратує навіть своїх торговельних
партнерів, таких як Китай і Індія, ми з вами про це вже говорили, тому навряд чи він туди поїде. Дуже цікаво, насправді, буде спостерігати за тим, як на цей саміт може приїхати Лавров, щоб не повторилась історія, як була минулого року, коли одна людина принесла стільки дискомфорту, що решта були змушені відмовитися від спільного фото. Але тим не менш, зараз існує думка, що розпад Росії буде більш болісним, ніж СРСР, який відбувався. І всі ми знаємо, що теоретично цей же розпад може призвести до таких потужних етнічних протистоянь і боротьбу за території. Чи готовий світ до цього? Тому що, звичайно ж, є ризик, що всі ці протистояння, боротьба за вплив, за владу, територію і контроль можуть перекинутися і на треті країни. Те, що він буде більш болісний, це факт. Тому що розпад СРСР був, ну, в більшості з економічних причин, а розпад, який буде наслідком воєнної поразки, це дійсно буде більш болячий розпад. У такому випадку буде там тотальна недовіра до влади. Путін взагалі, я не знаю, що він буде робити, коли він з поразкою вийде з України. Ясно, що він буде намагатися там продавати це як перемогу. Ми їх там налякали, цю Україну. Проти нас була там, був увесь Захід, Сполучені Штати і так далі. Але я вважаю, що Європі не варто якось опасатися цієї ситуації, тому що все, що буде внутрі Росії, оці процеси там фрагментації, відділення якихось там суб'єктів, боротьба за незалежність деяких суб'єктів, це за межі, за кордони Росії воно навряд чи вийде. Тому що Росія буде слабнути з Москви, як то кажучи. Тому єдина проблема, і це дійсно буде великою проблемою, це ядерний потенціал, який у Росії буде залишатися. І це єдина проблема. Наразі треба буде колективному Західу вирішити, як вони з цією проблемою будуть впоруватися. Ну от, власне, пане Борисе, наступне запитання, власне, хотілося задати в цьому ключі, тому що останній приклад, коли розпадалася якась велика держава, це Радянський Союз, де, нагадаємо, Казахстан, Білорусь, Україна відмовились від ядерної зброї. Зараз, очевидно, ми, напевно, про це шкодуємо, тому що ми не отримали ні гарантій, і, відповідно, зброї і не маємо. Чи можемо за таким самим сценарієм розраховувати, що відбудеться розпад Російської Федерації? Будуть домовленості, кому піде під контроль ядерна кнопка, умовно кажучи? Важко сказати, тому що навряд чи система, яка Путіна до влади привела, вона відмовиться від цього потенціалу ядерного. Тому що це єдине, що на протязі 20 років запобігало розпаду і поразці Російської Федерації. Якщо б у Росії не було ядерного потенціалу, ще невідомо, як Сполучені Штати у 2008 році відреагували б на події в Грузії. Тоді ми ж пам'ятаємо, зайшов авіаносець, і всі сіли за стіл перемовин і підписали оці угоди. Тому як би тоді Сполучені Штати відреагували, може більш жорстко, якщо б у Росії не було ядерного потенціалу? Я вважаю, що жорсткіше було б. Ну, ось це запобігач, який на протязі усього правління Путіна заважав фактично розвалитися Російської імперії. Оцей. Пане Борис, дякую вам за цю розмову. Дякую, що знайшли час проговорити, чи їхатиме Путін, чи не їхатиме, що робити з Китаєм. Ну і відповідно оперативна інформація, що Сі Цзіньпін, Reuters передає, таки вирішив відвідати Москву. Очевидно, Путін буде йому показувати Большу кольцевую, метро, бо більше чого показати йому немає. Дякуємо вам. З нами був Борис Тезенхаузен, український політтехнолог.